тебе ще до теми, ти звернув до внутрішнього питання українського, але що треба робити, то слов'ово треба показувати і показувати. Особливо цей сайт, звідки ви взяли, Russia Media Monitor, робить дуже потужну роботу. Джулія Дейвіс є така на Твіттері, яка перекладає, робить титри, і це досить робить сумлінно в неї. Каже, я дивлюся російське телебачення, щоб ви не мусили дивитися. В неї в Твіттері є в біографії. Але це треба показувати, бо тоді стає ясно, чому Москва є Delenda Est, чому треба, щоб Москва палала. І на тому питанні, коли тут на Заході пояснює, що і вони зі жахом сприймають, що щось в Москві може статися, я коли пояснюю, що ця війна закінчується в Москві, вони роблять квадратні очі. Але тоді нагадуєш, треба нагадати, що в 45-му році війна закінчилася з Берліном, в Берліні. Тобто, щоб цей Райх знищити, треба дійти до його Берліну. І це в цьому випадку Москва.